У Івано-Франківській громаді майже 12 тисяч школярів відвідали зимові школи, які протягом місяця проводили на базах центрів дитячої та учнівської молоді та інших комунальних закладах розвитку дітей. До прикладу, у міському центрі дитячої та учнівської молоді щодня працювали майже 50 гуртків, які навчали малювати, грати на музичних інструментах і танцювати. Дітки займаються по кілька майстер-класів одномоментно. Відвідує практично діти з різних шкіл, і ті, які займалися в нас на гурточках, і ті, які вирішили приєднатися до нас саме в цей період. І уже за їхніми відгуками чуємо, що вони вже є майбутніми нашими вихованцями. Кожна дитина могла обрати собі улюблене заняття, а дехто пробував сили і вміння одразу у декількох напрямках. Тож цьогоріч зимові школи відвідали майже удвічі більше дітей, ніж торік. Гуртки та майстер-класи були безкоштовними. Всі гуртки були безкоштовні, всі гуртки є безкоштовні в місті Івано-Франківській. От після цих зимових шкіл батьки можуть продовжити знайомство з мистецтвом, та, чи то спорт, чи то мистецтво, і надалі відводити дітей в зимові школи абсолютно безкоштовно, щодня після занять. Дітки, які відвідували ці зимові школи, були різного віку, починаючи від першого класу і завершуючи 9-10 класом. У час війни, каже очільник громади, учні не мають зупинятися у позашкільному розвитку, а навпаки – більше пізнавати та вивчати. Тому закликаю всіх використовувати можливість гурткової роботи всіх 13 позашкільних закладів, які працюють для дітей у різних сферах, у різних напрямках, від туризму, завершуючи екологічним вихованням. Звісно, що спортивні, і технічний розвиток, і мистецтво, і наші заклади, які працюють в художньому напрямку. Тому дуже важливо, що сьогодні в цьому напрямку наші заклади активно працюють, не зважаючи ні на що.